ефірі телерадіокомпанії «Львів» медична програма 36,6. Сьогодні у нашому так званому телевізійному лікарському кабінеті ми будемо говорити про дві важливі теми. І одна із них – це раннє виявлення глаукоми і відповідальне ставлення до власного здоров'я. І для участі у програмі ми запросили завідувача офтальмологічним відділенням Львівської обласної клінічної лікарні Всеволода Юревича. Пане Всеволод, вітаю вас у нашій студії. Дякую. Вітаю вас, шановні телеглядачі, і радий можливості спілкуватися з нагоди такого моменту, що ми маємо дні боротьби з глаукомою. Це дні, які Всесвітньої організації охорони здоров'я призначені на цей час. І вже кілька останніх років ми в рамках цих днів проводимо певні так звані акції для виявлення і діагностики глаукоми. Я вам дякую. Я думаю, що ми розмову продовжимо після того, як переглянемо відеоматеріал. Я пропоную все-таки нашому режисерові включити відеосюжет. Чую, падає зір, я беру сильніше, сильніше окуляри, потім дійшла до 4,5. І коли у мене вже було окуляри 4,5, мені просто заставили поміряти очний тиск. Уже 13 років із недугою бореться Тала Швидка. Аби не втратити зір повністю, жінка відважилась не на одну операцію. Я роблю проблему для лікарів із своїм тричі оперованим правим оком. Я сьогодні йду на операцію по катаракті, а там спайок буде повно. То є важко їм із моїм очком давати раду. А от Валерій Каспрук на поганий зір ніколи не скаржився. Глаукому у нього виявили випадково і несподівано. Чоловік впевнений, виною тут його недбайство. Я припинив вживати кардіомагніл для розрідження крові, внаслідок чого в мене утворився тромб. Був дякувати, що він попав в око, а не в мозок, в голову, і там стався крововилив. Вдавнину глаукому називали хворобою аристократів, тому із нею важка фізична праця – табу. Насправді недуга не щадить ані багатих, ані бідних. Щороку такий діагноз ставлять близько 30 тисячам українців. На Львівщині на сьогодні зареєстровано понад 8 тисяч хворих на глаукому. В Україні ця цифра складає понад 220 тисяч. Повністю вилікувати глаукому неможливо, а якщо недуга виявлена пізно, повна втрата зору гарантована. Тому як тільки відчуваєте очні болі чи райдужні круги, негайно до окуліста. Пане Всеволод, ми переглянули тільки що відеосюжет про те, як надається кваліфікована допомога обласній лікарні. І там ми побачили двох пацієнтів. Одна з пацієнток була вчора прооперована вами. Розкажіть детальніше, будь ласка. Так, пацієнтка пані Швидка Тала Дмитрівна була прооперована вчора після знятого сюжету з приводу катаракти на глаукомному оці. Тричі вона була оперованою з приводу глаукоми в Київському центрі мікрохірургії ока. В даний час спостерігалося підвищення внутрішньоочного тиску за рахунок розвитку катаракти, так званої набухаючої катаракти, збільшення самого кришталика. На сьогодні стан пацієнтки є задовільний, ми задоволені. До речі, минулого року була проведена така ж сама операція на лівому оці. Це, власне, момент, коли ми маємо справу з поєднаною патологією катаракту і глаукомою. Власне, як ми бачили у сюжеті з нашою пацієнткою, часто має місце поєднання глаукоми і катаракти. І тут, власне, ми відчуваємо велику підтримку у виділенні бюджетних коштів, які виділяються останні роки за сприяння нашого головного лікаря Михайла Михайловича Гички Львівською обласною радою. Це є кошти для пацієнтів, які не можуть дозволити самі закупити витратні матеріали. Це пацієнти, учасники війни, ветерани, інваліди, учасники бойових дій, люди, які не можуть собі цього дозволити. Виділяється 500 тисяч гривень щороку, і ми сподіваємося надалі також брати участь в тій програмі, яка би допомогла нашим пацієнтам оздоровитися у випадку даної патології. Прошу тепер більш детально все-таки вас розповісти, що таке глаукома, як вона виглядає, як вона себе проявляє, і от які є, в принципі, форми глаукоми? Глаукома – це хронічне прогресуюче захворювання, яке проходить з атрофією зорового нерву, з глаукомною екскавацією зорового нерва,
одним з основних симптомів якого є підвищення внутрішнього очного тиску. Перебігає вона надзвичайно підступно. Іноді ми цього не відчуваємо. Іноді пацієнти цього не зауважують, особливо при первинній відкритокутовій глаукомі. Ми маємо кілька форм глаукоми. Одна з них – первинна відкритокутова. Власне, вони можуть звертати увагу на появу райдужних кіл навколо джерела світла. Буває затуманення короткочасне. Часом пацієнти не відчувають нічого. При закритокутовій глаукомі, яка також має кілька форм, гострий напад глаукоми, підгострий напад глаукоми, хронічний закритий кут, пацієнти скаржаться на біль, і це їх спонукає звернутися до спеціаліста. Тому от, власне, відкритокутова глаукома є небезпечною, і рання діагностика є надзвичайно важливою. Скажіть, будь ласка, в продовження теми, що зазвичай провокує розвиток цієї очної патології, якщо так можна говорити, кого можемо зарахувати до групи ризику і основні ознаки, основні симптоми, які би могли нас спонукати все-таки прийти до лікаря, до офтальмолога? Почну з кінця. Основні симптоми, власне, це ті ж самі райдужні кола і затуманювання в полі зору, болі ока, які радіють відповідно половину голови при закритому куті передньої камери. І стосовно, власне, груп, які є більш такі схильні. Власне, тут краще не говорити про спадковість, а про схильність. Бо спадковою є глаукома тільки закритокутова, яка є специфічна закритокутова, яка йде по автосомно домінантному типу, спадкується. І юнацька, яка зв'язана з зміною хромосоми. А основна маса все-таки цієї патології – це є набута патологія з якоюсь, можливо, дійсно схильністю. Це по родинній лінії ми такі є насторожені, якщо була у батьків виявлена дана недуга. На що повинні пацієнти звертати увагу? На стиль життя. Тобто, якщо брати первинну відкритокутову глаукому, яка є основною, і найбільшою групою, до 50 років вона все ж таки зустрічається рідко, відносно рідко. Це є захворювання, яке здебільшого все ж таки, яким захворіти ризикують люди старші 80 років. Отже, проблема старіння – це раз. Проблема не такого нездорового способу життя і нездатності керувати своїм способом життя. Це є друге основне. Так, так. Пане Всеволоде, все-таки глаукома займає друге місце серед причин неблікованої сліпоти. Як часто все-таки має відбуватися візит до офтальмолога і в разі того, аби все-таки вчасно і ефективно виявити, і ефективно, якщо в разі потреби є все-таки ця недуга, надати ефективну медичну допомогу? Як це часто має відбуватися? За світовими нормами, всі особи старші 40 років повинні хоча б раз на 3 роки вимірювати внутрішньоочний тиск. Тобто це така скринінгова діагностика. Закладі, ну, це не мусить бути спеціалізований заклад, це власне цей тонометр, про який ми з вами говорили. Елементарний, класичний, якому сотні років з моменту його винайдення, заснування. От, він може бути в будь-якій амбулаторії. Тобто проблема полягає в тому, щоб навчити лікаря чи навіть фельдшера, якщо це йде про амбулаторію, вимірювати тиск. У нашій установі, в обласній лікарні, ми маємо пневмотонометр, це комп'ютеризована система, яка є абсолютно безболісною, яка є комфортною для пацієнта, для персоналу. І цей скринінг можна проводити. На початку все-таки нашої розмови ви акцентували, що зараз проводяться так звані профілактичні дні, профілактичні акції щодо раннього виявлення цієї патології. Скажіть, будь ласка, наскільки вони, ті акції, ті заходи є ефективними? Чи частіше наші люди все-таки звертаються до лікарів і відповідальніше в ці моменти, можливо, ставляться до власного здоров'я? Власне, це спонукає пацієнтів звернути на себе увагу. Покликані ці дні на те, щоб пацієнти, які вже десь мали візит до офтальмолога районного, прийшли до нас і пройшли повне обстеження, яке можливе в рамках нашої клініки. Оскільки ми маємо і статичну периметрію, так зване комп'ютерне визначення поля зору. Все-таки, перепрошую, що вас перебиваю, де клініка знаходиться, адресу? Офтальмологічна клініка знаходиться в рамках обласної клінічної лікарні, це відділення лікарні. Адреса відділення Некрасова, 35. Ось, де проводяться всі найсучасніші методи діагностики, проводяться лазерні втручання з приводу глаукоми і проводяться хірургічні втручання.
А чи стало більше зараз пацієнтів все-таки? Пацієнтів... Які знають, що є такий захід, така акція? Власне, пацієнти чують про проведення такого заходу і звертаються. Це їх стимулює. Тому ми, думаю, і надалі в наступні роки будемо продовжувати цю практику. Скажіть, будь ласка, все-таки, якщо продовжити тему від профілактики, перейти до лікування, то що сьогодні сучасна медицина пропонує у лікувальному процесі? Існують три рівні, такі три сходинки в лікуванні глаукоми. Тобто перший при виявленні глаукоми цільовим є зниження внутрішньоочного тиску при глаукомі, оскільки це один з симптомів, які ми можемо легко виявити. Тобто потрібно вимірювати внутрішньоочний тиск з певною частотою. Якщо це є первинна відкритокутова глаукома з виставленим діагнозом, потрібно міряти тиск, визначати поле зору раз в квартал. Це є також міжнародні норми, які є затверджені і у нас за нашими стандартами надання медичної допомоги. В тій ситуації ми призначаємо на першому рівні інсталяції препаратів, тобто консервативна терапія з застосуванням крапель. У випадку, якщо тиск є нормалізований і що немаловажливо, функції є стабілізованими, тобто не проходить втрата зору, не звужується поле зору, не відбувається атрофія зорового нерва, характерна специфічна атрофія при глаукомі, ми можемо зупинитися і пацієнт повинен дуже ретельно застосовувати ці капельки. Ще раз наголошую, це не каплі, які застосовуються місяць-два, це каплі, які застосовуються протягом життя. Так. І цей комплаєнс, так звана кооперабельність пацієнта, є надзвичайно важливою. Якщо лікар бачить, що пацієнт один чи два рази не дотримується режиму, і чи він є активним пацієнтом і не може в силу свого роду занять дотримуватися, потрібно переходити до інших методів лікування. Наступним рівнем є лазерна хірургія глаукоми. Вона також проводиться в нашій клініці в повному обсягу. Це і лазерна трабекулопластика, і лазерна базальна іридектомія при закритокутовій глаукомі. Це сучасні методи надання медичної допомоги у випадку неефективності або недостатньої ефективності консервативної терапії. Ну і нарешті третій рівень, якщо недостатньо є цих двох етапів, це хірургічна, класичні хірургічні втручання, це дренажні системи, які ми створюємо, імплантуємо штучні дренажі. Проводяться всі операції, які сьогодні доступні є на сучасному рівні розвитку офтальмології. І буквально хвильку часу, скажіть, будь ласка, все-таки, яких простих правил варто дотримуватися, аби вберегти свої очі? Прості правила? Ну, це те, що я говорив, правильний спосіб життя. Це фактори відомі всім, зловживання алкоголем, нікотин, праця в задимлених приміщеннях, в гарячих цехах, що стосується наших мешканців сіл чи мешканців міст, які мають дачі, це не дуже сприяє, власне, ці городні роботи при праці хільцем не дуже сприяють глаукомі. Я вам дякую за участь у нашій програмі. Висловлю все-таки сподівання, що до вас дослухається, до ваших рекомендацій. І тих, хто зверне увагу на стан своїх очей, стане більше, вони звернуться до вас у спеціалізований медичний заклад. А я зараз попрошу наших режисерів все-таки запропонувати до ефіру ще один відеоматеріал і продовження наступної теми. Прошу. На сьогодні третина населення Землі, більше 2 мільярдів, вже інфікована паличкою Коха. Щосекунди одна людина заражається цією хворобою, і щорічно від туберкульозу вмирає більше людей, ніж від усіх інших інфекційних хвороб разом узятих. За кількістю випадків захворювання Україна займає 2-е місце у Європі після Росії. Епідемічні показники туберкульозу в нашій державі в 10-12 разів перевищують аналогічні показники в інших розвинутих країнах. Ще 5 років тому на обліку в протитуберкульозних закладах України перебувало майже 600 тисяч осіб. Реальна цифра є значно більшою.
Поза сумнівом, на тлі соціально-економічних і політичних негараздів, поганої екології, неналежного харчування, імунітет людини знижується. І цього достатньо для розвитку інших хвороб. Ніхто з нас не може ствердно сказати, що має добрий імунітет, а відтак подбати про своє здоров'я зайвий раз не завадить. До того ж, кашель не завжди свідчить про розвиток туберкульозу. Мало того, на ранніх стадіях хронічного обструктивного захворювання легень кашлю навіть немає. Виявити хворобу на початках можна лише за допомогою флюорографії та спірографії. Пацієнти кашлюючі мають звертатися в поліклініки, обстежуватись, а золотим стандартом обстеження і виявлення хронічних обструктивних захворювань легень є спірометричне дослідження. На щастя, на сьогоднішній день всі медичні установи міста Львова, завдяки управлінню охорони здоров'я міста, мають спірографи, мають чим дослідити функцію зовнішнього дихання і виявити оце на ранніх стадіях захворювання. Раннє виявлення туберкульозу та хронічних недуг легенів дає можливість швидше видужати, менше вживати ліків, запобігти інфікуванню родичів та близьких, зменшити ризик розвитку ускладнень та, зрештою, уникнути смерті. Додамо, за останні роки захворюваність органів дихання на першому місці у світовій структурі захворюваності. Серед хронічних захворювань найбільш небезпечними є хронічні обструктивні захворювання легень, що розвиваються в організмі непомітно, і до того часу, поки не з'явиться утруднене дихання, можна і не підозрювати недугу, а в цей час відбуваються незворотні зміни бронхолегеневій системі. Щоб подолати недугу, треба хотіти бути здоровим і все для цього робити. Насамперед, кинути курити. Бо, як запевняють пульмонологи, 90% хронічних обструктивних захворювань легень розвивається у курців. Людина може кашляти з дня на день, не звертати уваги на цей кашель, а хвороботворні мікроорганізми в легенях та бронхах тим часом роблять свою справу. Отож, лише розпочавши лікування на ранніх стадіях, у вас є шанс бути здоровими. Тож, як ми і заанонсували, ще однією темою до обговорення у сьогоднішній програмі є хвороби органів дихання і їх профілактика. І в нас є гість, це головний пульмонолог Львівської області Надія Руницька. Пані Надія, вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас. Прошу все-таки після того, як ми переглянули матеріал, все-таки додати те, що якою є ситуація сьогодні з хронічними захворюваннями легень у Львівській області. Невже так катастрофічно все-таки кількість хворих, кількість пацієнтів вашого спрямування все-таки зростає? Звичайно, що це є проблема, і ця проблема розглядається Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І в 90-му році передбачалося, що ця патологія вийде на третє місце в структурі смертності. Пізніше, в 2006 році, це твердження було переглянуто, і патологія відсунулася на четверте місце в структурі смертності, поступившись місце ВІЛ-СНІД асоційованому туберкульозу. І, власне, в Львівській області ми маємо приблизно більше 40 тисяч хворих на хронічний бронхіт, і третина з цих хворих – це є хворі з хронічною обструктивним захворюванням легень. В той час, як в світі зменшується смертність від серцево-судинної патології, від цереброваскулярної, від ендокринної, смертність від легеневої патології росте в геометричній прогресії. Тобто це є патологія, яка збільшується, кількість хворих збільшується і, відповідно, збільшується смертність від даної недуги. Пані Надія, зараз у нас все-таки також триває місячник профілактики раннього виявлення і хронічних захворювань легень, і туберкульозу. Наскільки та акція, вона вже не один рік триває у Львівській області, наскільки все-таки вона спонукає наших людей звертатися зайвий раз, можливо, за кваліфікованою медичною допомогою, коли їм щось докучає? Так, звичайно, що фактично декілька років підряд весною в нас проводиться місяць по активному виявленню хворих на дану патологію. Чому ми це проводимо? Тому що зазвичай пацієнти, як вже було проанонсовано, не звертаються на ранніх стадіях захворювання, не звертаються тоді, коли хвороба є незворотньою, тоді, коли в бронхолегеневій системі пройшли органічні зміни, на які ми вплинути мало можемо. В той час, коли на ранніх стадіях це є функціональне порушення прохідності дихальних шляхів,
І при правильному лікуванні, при базовій терапії пацієнти тривало залишаються активними, в них немає задишки, і вони можуть виконувати будь-яку роботу, не зупиняючись, вони залишаються активними. Угу. Тобто якість життя їхня є досить активною для даних пацієнтів. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про діагностику, то наскільки вона сьогодні є доступною для львів'ян, для мешканців Львівської області? Чи все нове, сучасне пропонується нам і де, в принципі, можна пройти обстеження діагностичне? Звичайно, що кожен пацієнт, який має кашель, який має відкашлювання мокротиння або кашель без мокротиння, який має задишку, який має шкідливі фактори впливу, такі як куріння, це основна причина розвитку хронічного обструктивного захворювання легень. Пацієнт, який працює в шкідливих умовах праці, який живе в забрудненому середовищі екологічному, який має вік більше 40 років, має звертатися до лікаря для того, щоб визначити, чи є в нього ця патологія, чи немає. І, власне, кожна поліклініка Львівської області, районна, і майже кожна поліклініка міста Львова мають комп'ютерні спірографи, де ми можемо провести дослідження функції зовнішнього дихання. У нас є центри пульмонологічні, діагностичний центр Пульмис, Львівський регіональний фтизіопульмонологічний центр, обласний діагностичний центр, де спірографія проводиться вже багато років, і це не є складна процедура. І фактично кожен пацієнт, котрий звертається з такими недугами, може пройти це обстеження. Під час акції цієї місячника, власне, лікарі більше звертають уваги, незалежно від того, з якою патологією пацієнт звернувся в поліклініку, його опитують, чи він має дані скарги, і якщо він підлягає такому обстеженню, його скеровують на спірографічне обстеження, на дослідження функції зовнішнього дихання. А скажіть, будь ласка, якщо говорити все-таки про лікувальний процес зовсім коротенько, то, напевно, він є і складним, і довготривалим, і він великою мірою є в наших руках, тому що лікувальний процес затягується, напевно, рівнозначно тому, як коли ми звернулися своєчасно чи не своєчасно до лікаря-спеціаліста? Ми вже говорили, що якщо ми починаємо пацієнта лікувати на ранніх стадіях, є доказано, є міжнародні узгоджуючі документи, які говорять, якими медикаментами, на яких стадіях ми повинні лікувати це захворювання. Тобто пацієнт має отримувати базову терапію. Звичайно, що на ранніх стадіях ця терапія є така більш помірною і більш ефективною, ніж на стадіях тоді, коли у пацієнта є вже задишка, коли вже порушується геометрія цих бронхів, коли роздуваються легені, коли заміняється легенева тканина сполучною тканиною, і фактично, коли пацієнт вже не дихає так, як треба. Тоді величезний арсенал медикаментозних засобів, які є мало ефективні, але пацієнт вже хоче їх отримувати, тому що він задихається, він перестає дихати, і це необхідність для нього життєва стає. Пані Надія, скажіть, будь ласка, а як можна попередити все-таки розвиток хронічної цієї недуги? Адже зрозуміло, що вона розвивається роками. Який спосіб можна все-таки дати як рекомендацію нашим глядачам? В першу чергу, це усунути шкідливі фактори впливу, тобто це куріння. Звичайно, що пацієнти можуть хворіти не тільки, які мають курять, які працюють в шкідливих умовах праці, але якщо вони відчувають появу постійного кашлю, якщо цей кашель стає менш продуктивним і вже не розцінюється як санаційний, якщо в нього появляється задишко, то, напевно, пацієнту треба припинити роботу в цих умовах праці. Звичайно, що велике значення мають часті респіраторні захворювання, тобто піднімати імунітет для того, щоб не хворіти. Часті запальні процеси в легеневій тканині, такі як запалення легень, теж можуть спричиняти розвитку цьому. І звичайний активний спосіб життя, без, звичайно, що здоров'я наше в наших руках, і дуже багато залежить від того, чи ми будемо. Якщо ми не маємо генетичної схильності до цього захворювання, який генетична схильність є всього в 0,1% пацієнтів, які мають дане захворювання, то все решта це є в наших руках, і ми здатні з цим справитися. Я вам дякую за участь у нашій програмі. Також висловлю сподівання, що до вас дослухається, і люди все-таки почують, що краще прийти зайвий раз до лікаря, аніж не приходити взагалі і мати потім серйозні проблеми зі здоров'ям.
звичайно. Це ми, я закликаю всіх звертатися власне в цей місячник, щоб виявити, тому що велика кількість пацієнтів в період обстеження, приблизно 15%, ми діагностуємо пацієнтів в рік при цьому активному звертанні пацієнтів. Я вам дякую. Дякую також нашим телеглядачам, які були сьогодні разом з нами. Зустрінемося вже за тиждень. На все добре, до побачення.